Токсикологічне відділення Харківської клінічної лікарні було шпиталізовано 5 людей з ознаками харчового отруєння 2 ступеня. Це сталося напередодні. Компанія друзів відпочивала в Старому Салтові, де зібрала та приготувала гриби, після чого усім стало зле. Карета швидкої допомоги доставила їх у лікарню. 3 чоловіків та 2 жінки досі знаходяться на лікуванні. 3 вже полегшало. За словами медиків, вони вже в задовільному стані. Інші – у стані середньої тяжкості. Завідувач токсикологічного відділення Ігор Карамушко каже, що поки точний діагноз не встановлений. Ну, діагноз ставиться в течение 3 суток, окончательный диагноз. Но пока мы склонны считать, то есть все-таки это отравление грибами. Я не утверждаю, что это была бледная поганка, но чаще всего рядовку путают с бледной поганкой. А среди рядовок много очень несъедобных, много условно съедобных. И есть даже ядовитые среди рядовок. То есть их перепутать, они очень похожи друг на друга. Только опытные грибники смогут отличить. Лікар наголошує, слід їсти лише добре знайомі гриби та збирати їх подалі від доріг та сміттєзвалищ. Також обов'язково довго вимочувати та піддавати правильній термообробці. Якщо ж після споживання у їжу вам стало зле, слід негайно викликати швидку допомогу. Симптоми можуть з'являтися одразу, а можуть періодами. При отравленні бледною поганкою симптоми нескільки другі. В начале действительно гастроэнтероколит, то есть понос, рвота обильная, потом наступает период мнимого благополучия, так называемый, когда человек, в общем-то, себя относительно удовлетворительно чувствует и за помощью не обращается, как правило, и тем самым теряет драгоценное время. Спустя несколько часов после окончания периода мнимого благополучия начинается период токсического гепатита, то есть поражение печени. И тогда зачастую спасти человека крайне тяжело или даже практически невозможно. Період таких отруєнь припадає на кінець літа та осінь, кажуть фахівці. Цього року це перший випадок масового отруєння грибами, але поодинокі випадки вже були, розповідають токсикологічному відділенні. Аліна Курвович, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.